Настінний дизайн із дерева, підвісні світильники у стилі лофт і навіть більярдний стіл. Відразу й не скажеш, що за дверима цієї кімнати – звичайна районна лікарня. Саме таку зону відпочинку для медиків Рожнятівської ЦРЛ облаштували волонтери. Так молода просвіта Прикарпаття втілює в життя проект під назвою «Здорові медики, здорова громада». По-перше, критеріями у нас були наявність великої кількості хворих на коронавірусну інфекцію. Це на той період, коли ми писали. Але проєкт, це ще було у березні, в квітні. Крім того, районна лікарня в Рожнятові є опорною лікарнею по лікуванню ковіду. І крім того, у Перегінському, знову ж таки, коли ми писали проєкт, стояли блокпости, оскільки в той час саме у селищі Перегінське було дуже високий рівень захворюваності на COVID-19. І ми вирішили, що потрібно у Рожнятівському районі саме дві такі кімнати відпочинку зробити. Це у районній лікарні, яка є опорною, і на підстанції швидкої у Перегінську, де високий рівень захворюваності на COVID-19. Оскільки ми працюємо по 8 годин в захисних костюмах, це надзвичайно сильно вимучує наших лікарів і наш персонал. І така кімната, коли люди можуть прийти і відпочити півгодинки, годину після роботи відпочити перед тим, як їхати додому, надзвичайно потрібна, бо всі ми люди і всі ми хочемо відпочити, і всі хочемо працювати і бути завжди активними у своїй роботі. Створювати кімнати відпочинку медики центральної районної лікарні у Рожнятові почали самі ще задовго до старту проєкту. Медперсонал за власні кошти придбав, зокрема, більярдний стіл. Нині, кажуть лікарі, їхню ідею довершили волонтери. У мене, певно, процентів 70, може більше, складає молоді спеціалісти. І дякуючи їхній ініціативі, вони за свої кошти, без допомоги адміністрації, випросили в мене це приміщення. З цього приміщення, на самі там фотографії можна глянути, зробили менш більш божий вигляд. Поставили більярдний стіл. Спочатку не поставили, були якийсь диван, крісла. Ну і мали бажання, поставили там дартс пограти. Потім ми вже, дякуючи якраз Євгенії Бардяк, що вона зв'язала з цією компанією, ми вже їх задоснастили. Вже маємо такий їм холодильник, диванчик, кавоварку, мікрохвильовку. Вони вже тепер мають де і попити каву, щось підігріти. Ще одну зону релаксу також відкрили у Перегінській підстанції Долинської станції екстреної швидкої медичної допомоги. Тут у посиленому режимі виконують професійний обов'язок понад три десятки працівників – лікарі, фельдшери та водії швидких. Затяжна пандемія виснажила, зізнаються медики. Досі щодня отримують виклики про підозру на коронавірус. Близько 70% хворих госпіталізовують в Рожнятівське інфекційне відділення. Решта залишається під наглядом сімейного лікаря. Занедужали на ковід-інфекцію і п'ятеро тутешніх медиків. По-перше, збільшили інтенсивність роботи, кількість викликів, напруженість. Відповідно, ми були готові до інфекційних захворювань, тому що особливо небезпечні інфекції – це наш фах. Але такого масштабу і впливу ми стикаємося вперше, навіть порівняно з свинячим грипом пташиним, такого напливу хворих, інтенсивності роботи вперше. Тобто це і нагрузка на виїзд бригад, на інтенсивність роботи, перебування бригад тих самих вже костюмах індивідуального захисту, особливо це важко літній час. Можна після виклику прийти, посидіти, випити гарячу каву, з'їсти гарячий бутерброд, відпочити, може щось із кимось поділитися своїми думками, щось поспілкуватися з іншим фельдшером, хто був на тому чи іншому виклику. Нині молода просвіта Прикарпаття працює ще й над створенням відеороликів про непросту роботу медиків в умовах пандемії. Та не лише. До знімального процесу залучили працівників лікарень, бригад швидкої медичної допомоги, волонтерів, психологів та людей, котрі одужали від коронавірусу. Ірина Калинчук, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.